нас довкола території терору не вщухає. То в музеї відтерміновують відкриття установи, то невідомо, як обирають директора закладу. Відтак, 11 працівників музею виступили проти рішення про призначення нового керівника. Музейники висувають претензії не скільки новообраній голові закладу Ользі Гончар, скільки самому конкурсу на посаду. Що ж, перетворили територію музею на територію страйку, знають наші журналісти. Територія терору працює страйкуючи, а все через те, що працівники музейного комплексу не згідні з результатами конкурсу щодо обрання директора установи. Колектив переконаний, звання директора Ользі Гончар присвоїли з порушеннями. Ми вважаємо, перш за все, що будь-який конкурс повинен відбуватися за правилами, які встановлені законом. Відповідно, досягнення справедливості – це і основна мета нашого страйку, для того, щоб все відбувалось по закону. І ми не хочемо, власне, погоджуватися з неправомірними рішеннями конкурсної комісії. Ці заклики з'явилися тут ще на початку тижня. Саме тоді працівники й оголосили безстрокову акцію протесту. Та за кілька днів нічого не змінилося, хіба що комунальники, яким раніше не було діла до музейної спадщини, намагалися зняти радикальні полотна. А поки в міськраді запевняють, що конкурс був законним, небайдужий колектив вирішив таки відстояти своє, але вже в суді. Відтак до Феміди подали аж два позови – від активістів та від попереднього директора музею. Вимоги 4 – це скасування конкурсу, призначення нового конкурсу, створення міжфракційної депутатської комісії, яка буде розслідувати цю ситуацію, і відновлення основного фінансування основної експозиції музею. Музейники своє невдоволення конкурсом аргументують доволі просто. З їхніх слів, троє членів комісії, яка й обирала нового директора території терору, далекі від музейної справи та керувалися інтересами міського управління культури. У нас є сумніви щодо кваліфікації новопризначеного директора, щодо її стажу роботи. Так як це молода людина, яка 24 року, ми не впевнені, що вона володіє потрібним досвідом. Міська влада робить вигляд, що нарешті відбувся конкурс, відбувся законно, згідно всіх правил, і чому страйкує колектив, вони не розуміють. Рішення суду щодо першого позову очікують 5 жовтня. Наразі ж, попри страйк, музей надалі доступний для відвідувачів. А офіційне відкриття історичного комплексу вкотре відтерміновують. Валерія Паненко, Григорій Сюськін. Правда тут.